В ефірі вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Розпочинаємо випуск тривожними новинами зі сходу України. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції у результаті бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, 11 зазнали поранень. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО полковник Олександр Мотузяник. Ще троє бійців Національної гвардії зазнали поранень унаслідок вибухівки. Він народився на Кубі, а віддав життя за Україну. У Полтаві у школі номер 38 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна АТО – гвардійця Олександра Мочалова. Вшанувати пам'ять чоловіка завітали рідні, друзі загиблого та школярі. Що розповів батько Олександра про свого сина та як сучасні діди вшановують героїв – дивіться далі. Серйозні обличчя юнаків, сум в очах рідних, друзів і просто небайдужих. До відкриття меморіальної дошки учні загальноосвітньої школи номер 38 готувалися відповідально. Для них Олександр Мочалов – герой, кавалер ордену «За мужність». Пам'ять про нього надовго закарбується у стінах навчального закладу. Не так давно він і сам тут навчався. Вчителька української мови Лариса Кравець добре пам'ятає свого учня. Завжди намагався виконати свої завдання, поставлені перед собою. Був відповідальним і серйозним учнем. Швидко влився в колектив і мав дуже багато друзів. Прикро, звичайно, що його однокашники більше не зможуть потиснути його тверду руку, яка держала зброю, захищаючи нас від ворогів. Тато бійця теж був військовослужбовцем. Через що родина весь час подорожувала по гарнізонам. Олександр навіть народився у місті Гавана, Республіки Куба. Та все ж Україну вважав вітчизною. І коли на Донбасі почалися бойові дії, добровільно пішов його захищати, розповідає батько загиблого. Ребята, з которыми я зустрічався в батальйоні Донбас, сказали так: "Это человек с обостренным чувством справедливости". Сомнений никаких было, не было, потому что 26 июня он с группой бойцов приезжал сюда, в Полтаву, и мама пыталась отговорить. Я не отговаривал, честно говоря, потому что знал, что если с благословением идет, то легче солдату на войне. Товариші по службі і друзі бійця мовчки дивилися на меморіальну дошку. В очах читався німий біль від втрати. Тому сказати, бодай, декілька слів про побратима не змогли. Мама теж довго збиралася з думками. За те, що знаходить час на вшанування світлої пам'яті захисників України. За те, що не залишає нас, батьків, наодинці з нашим горем. Дякую всім присутнім. Андрій з друзями також чув про колишнього учня. Історія про те, як він загинув, намагаючись врятувати поранених бійців, вразила малечу. Саме тому першокласник вирішив намалювати танк, у якому нібито їздив військовий. Нам Олександр Анатолійович сказав, що він умер. Спасибо б сказав, що він захищав Україну. Мені дуже жаль його. Этого хлопця, він мені нравився. Я хочу його попросити, щоб він взяв для мене автограф. Дякую! Міська влада більше не чіпатиме дитячу стоматологічну поліклініку, принаймні поки що. Питання реорганізації медичного закладу нарешті зняли з порядку денного сесії Полтавської міської ради. Таке рішення прийняли депутати на профільній комісії. Однак стоматологи все ще й побоюються, що їх проситимуть погодитися стати структурним підрозділом клінічної лікарні у мікрорайоні Левада. Докладніше про проблему дивіться у наступному сюжеті.
Про здоров'я 8-річної Маргарити батьки піклуються з малку. Приміром, стоматолога дівчинка відвідує мало не щомісяця. Її батько говорить, новина про приєднання поліклініки до міської лікарні шокувала. Чоловік був задоволений і кваліфікованістю лікарів, і місцем розташування закладу у центрі міста. Це дуже удобно, ми живемо на Зигіна, і часу мало займає, і персонал мені підходить. І що найголовніше, це крайне недорого. Такої ж думки і полтавка Ірина. У стоматполіклініку жінка водить обох дітей. Якщо їздить мені на мікрорайон Левада, то це з двома пересадками. А сюди мені зручно, ми ходимо, в мене одної дитині 8 років, у другій 2. Її старша донька Настя, лікаря-стоматолога, не боїться. Вони там мені пломби ставлять, лікують зуби. Щодня у стоматологічній поліклініці допомагають щонайменше 300 маленьким пацієнтам, опікуються і сільською малечею. Наскільки впаде рівень надання послуг після медичної реформи, і думати не хочуть. Працівники стоматполіклініки не задоволені рішенням приєднати їхній заклад до дитячої міської лікарні. Колектив вважає, така реорганізація є незаконною. Таких приєднань в Україні немає. Це наш високоспеціалізований дитячий заклад. Він повинен працювати тільки окремо. І в 81-му році було від'єднання нашої лікарні, стоматологічної поліклініки, від обласної дитячої поліклініки з метою покращення нашої допомоги дітям міста. Галина Макарова у поліклініці працює 26 років. Жінка говорить, заклад оснащений сучасним обладнанням і є одним з кращих в Україні. Але тепер майбутнє поліклініки під загрозою. Благодаря нашому руководству у нас йдуть хороші установки, і у нас фінансування дуже хороше. І ми у нас щось, якщо виходить, нас теж поощряють. Ми отримуємо премії. А якщо присоединять к Леваді, то вже совершенно другое буде, і другое руководство. У міській раді пояснюють, хотіли зробити як краще. Об'єднання всієї педіатричної служби в єдине ціле – це необхідність. Співпраці з профільними лікарями немає. Саме тому ми намагалися приєднати до дитячої міської лікарні, зробити одну єдину педіатричну службу в нашому місті, щоб вона була показовою задля того, щоб надавати якісні медичні послуги. На зустрічі з колективом поліклініки прийшов і начальник міського управління охорони здоров'я Сергій Котов. Заспокоїв, питання, яке планували розглядати на сесії Полтавської міської ради, вже зняли з порядку денного. Не хочете, до вас дослухалися. Будь ласка, не міняємо. Працюйте в своєму колективі, в своєму полі, обособлено, як ви працювали раніше, багато років. Немає ніяких питань. Єдине, що я ще раз скажу, час розсуджує всіх, і нас всіх теж розсудить. Подивитесь, хто прав, хто не прав. Чи дотримають свого слова депутати, покаже час. А письмового підтвердження реорганізації медичного закладу поки що немає. Депутатська парковка – таке нововведення спробували запровадити у Полтаві. Стоянка для автомобілів ВІП-осіб мала б розташовуватися біля міськвиконкому. Поки що ж депутати залишають свої БМВ та Мерседеси в непризначених для цього місцях, за що їх штрафує поліція. Які інші нагальні питання обговорили на засіданні постійної комісії Полтавської міської ради з питань містобудування та архітектури? Деалі в сюжеті. Питання про депутатську парковку з'явилося у порядку денному, бо народні обранці не знають, де залишити власні авто, коли приїжджають на сесії міської ради. А паркуватися на дорозі чи в парках з появою патрульних – дорого. Поліція штрафує і ВІП-порушників. Ви мені покажіть, який дурень тут паркується в 6-7. Там, Діма, це велодорожка? Да. Та паркуються всі, повірте мені. Ми там що, МАВ встановлюємо чи що? Поясніть мені. Парковка в історичному центрі міста. Не для відпочинку ця парковка, а для роботи, щоб люди прийшли і могли працювати спокійно. Визнати прилегу до виконкому територію, придатною для стоянки, все ж не вдалося. Бо за іншими пропозиціями там мають розмістити велодоріжки. Також у Полтаві взялися виконувати закон про декомунізацію. Цілком можливо, що Пролетарська вулиця все-таки носитиме ім'я заслуженого екс-міського голови Анатолія Кокоби. Ініціатором даної петиції виступає мешканець міста Полтави Голбан Тимофій Тимофійович. Дана петиція зареєстрована на сайті Полтавської міської ради у розділі «Звернення електронна петиція». І за дуже короткий час дана петиція набрала відповідну кількість голосів. Пам'ятають депутати про те, що до 1 липня в Україні мають бути створені ОСББ.
Проте більшість жителів міста поривати з жедами поки що не поспішає. У Полтаві нині працює лише близько 70 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Їх намагаються підтримати, в тому числі і грошима. Зараз в рішенні сесії не визначено, що там такому СББ чи такому. В рішенні сесії просто сума. Але давати цьому СББ чи другому, і чи давати взагалі, чи може менше, якусь перераховувати, це вже комісія буде тоді приймати рішення. На яких підставах сума розрахована? Сума розрахована на підставі цих відсотків, які вони взяли безпосередньо кредити по підписанні з банками до кінця 2020 року. У Полтаві управління житлово-комунального господарства отримує понад 2000 будинків. І далеко не всі їхні мешканці зможуть самотужки вирішувати такі проблеми, як діряві дахи, забиті каналізації чи непрацюючі ліфти. Тож міська рада напрацьовуватиме нові програми підтримки ОСББ. Обережно цегла. На одній з центральних вулиць Полтави перехожі можуть травмуватися. Адже з цегляної кладки карнизу дому падає каміння. Чи збираються комунальні служби вирішувати проблему та хто несе за це відповідальність? Дивіться далі. Жителі будинку по вулиці Котляревського без оглядки з під'їзду не виходять. Адже над їхніми головами справжній каменепад. Що за камінь? Ну, це ж зверху падає, то такі камушки, навіть і більше ще. Там от голуби ще, вони копаються і вилітають камні взагалі ще більше навіть. Ну, якщо пробила кришу, то там взагалі був здоровий камінь. На жаль, не обійшлося і без жертв. Анатолію Кігнатенку падаюча цегла травмувала плече. Мені колись сам упав такий маленький кусочок кирпича, я думав, що мені пробили ключицю. Інший мешканець дому Олег Заливадний розповідає, що каміння з карнизу падає регулярно. Ми звернулися в усі можливі інстанції, звернулися в Полтавську міську раду, в ЖКХ, в ЖЕК номер 2. Наконец-то вони соизволили зробити дефектний акт, в якому вказано, що ремонт буде проведений протягом 2015 року. Я можу сказати тільки те, що валилось. Два роки назад проломило мені кришу на балконі, от мій балкон. На второму этаже. Да, я полностью ее меняла. Будинок перебуває на балансі другого ЖЕДу. Після ознайомлення ситуації його працівники підтвердили, що за ремонт відповідає їхня дільниця номер 2. Вже не перший рік у будинку по вулиці Котляревського з даху падає цегла. Проте комунальники завжди зайняті по роботі, адже з ними неможливо домовитись про зустріч. Тож ми вирішили прийти без запрошення. Ходімо. Показуємо дефектний акт, датований 16 липня 2015 року. Начальник дільниці Оксана Коряк говорить, що дільниця не виконує будівельних робіт. Їхня робота – складання актів. Все, що від нас залежне, ми зробили. Склали дефектний акт і направили на управління. Все. За словами комунальника, рішення про ремонт цегляної кладки мають прийняти на сесії Полтавської міської ради. Але це депутати вже зробили, ще в серпні минулого року, на 47-й сесії 6-го скликання. Можливість проведення ремонту буде розглянуто протягом 2015 року. Це відповідь секретаря міської ради Деркач Оксани. Тобто управління житлово-комунального господарства зобов'язує ЖО номер 2 виконати роботи. Воно, у свою чергу, передає відповідальність на свою другу дільницю. А начальниця Оксана Коряк радить звертатись знову до виконкому. І сподівається, що мешканців бережуть ось такі листівки, які виконують роль огорожі. Якщо завтра буде реально труп, хто буде за це відповідати? Ну, будемо надіятися, що цього не трапиться. А якщо трапиться? В житті все можливо? Ну, ми будемо зараз поцепимо, не безпрецедентно. Це все, що ми можемо зробити. Оксана Франківна пояснює, що дільниця відповідає тільки за освітлення та чистоту двору. Цікаво, а на чиїй совісті ржава газова труба? Хоча тут вже починається гра у пінг-понг з газовою службою. Когда ремонтировали вот этот балкон, вот, который Ирина, да, там свищи в газовой трубе. Сколько мы и в ЖЭК обращались, они посылают в газ. Газ обращаемся, посылают в ЖЭК. И крайнего не найдем. Після таких розбірок із комунальними службами деякі полтавці взагалі не бачать сенсу оплачувати їхні послуги. Я давно вже оставила ці надіжди, тупо не плачу і все, тому що я знаю, що якщо от щось грохнет, бахнет, то трубу то буду купувати я, або хтось ще із сусідів, або в складчину. Банду викрадачів авто, яка катувала людей по всій Україні, на Полтавщині затримала поліція. Організатором угрупування виявився 34-річний житель Київщини. Він же власник підприємства, що надавало послуги таксі у столиці.
Допомагали чоловіку уродженці Кіровоградської області. На рахунку зловмисників близько 10 розбійних нападів, у тому числі і замах на вбивство підприємця з Полтавської області. За скоєне грабіжникам загрожує до 15 років ув'язнення, повідомляють полісмени. Ледь живого 50-річного жителя Полтавської області з тяжкими травмами та переохолодженням доправили в обласну лікарню. Зловмисники відібрали у чоловіка автомобіль, сильно побили та залишили помирати у лісосмузі. Я почала дзвонити кожні 5 хвилин, там, в течение 15 хвилин. Він не піднімав трубку. Схвильована дружина звернулась до поліції, повідомила ймовірне місце знаходження чоловіка. Ті відразу розпочали пошуки зниклого. Коли виїхали на дану адресу та огляди прилеглої території, а саме будинку, через вікно будівлі побачили сліди крові на полу. І так, як мала підозру, що цей громадянин може знаходитися там. Проникли в будівлю та виявили, що даний громадянин лежить в полунепритомному стані на дивані. Вчасна допомога та значні зусилля лікарів врешті і врятували чоловікові життя. 8 днів він був в реанімації. І 2 тижні от ми в нейрохірургії. От, травми дуже серйозні. Це перелом основання черепа, перелом затилочної кості, перелом під'язичної кості, перелом челюсті в двох місцях, травмірований лівий глаз. Причетна до нападу 33-річна мешканка міста Знам'янки, мати 4 дітей, колишня адміністраторка залу ігрових автоматів. Жінка входила до злочинного угрупування, що викрадало авто. Організував банду власник столичної служби таксі, 34-річний житель Київської області. В тому числі це була одна жінка, яка являлась і наводчиком, і підбором таксистів. В дальнейшому нападали исполнители, присваивая автомобілі людей, а організатор использовал ці автомобілі либо для своєї служби таксі, либо для розборки з цілею дальнейшого обслуговування своїх же автомобілів. Потрібні автомобілі підозрювані знаходили в інтернеті. Далі діяли за продуманою схемою. Жінка знайомилася з власниками машин і просила її підвести. Коли автомобіль зупинявся, пасажирка скаржилася на біль і просила допомогти вийти. Щойно водій виходив із салону, до нього підбігали незнайомці у масках з дерев'яними битами та пістолетом. Залякували і били. Потім зникали на іномарці потерпілого у невідомому напрямку. Указанная группа работала на территории ряда областей Украины. Это была как и Полтавская, Кировоградская, Киевская область и другие области Украины. Следственным управлением Полтавской полиции преступникам оглашено о подозрении по 3 статьям Уголовного кодекса. За незаконне заволодіння авто та замах на вбивство затриманим загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Сполучених Штатах Америки, Великій Британії та багатьох інших країнах їхня професія вважається однією із найнебезпечніших. На рівні з поліцейськими і навіть боксерами – це таксисти. Одні опиняються за кермом через те, що не мають альтернативи, для інших – це спосіб життя. 22 березня таксисти всього світу відзначили професійне свято. Таксометр винайшли у 1891 році, а вже у 1907 році – на вулицях Лондона з'явилися перші машини з лічильниками. Як часто послугами таксі користуються полтавці і в чому ж романтика сторічної професії, з'ясовували журналісти ПТН. Ранок Сергія розпочинається з гарячої кави. На годиннику 8, а таксист уже чекає на клієнтів. Проте охочих комфортного проїзду за день, каже, небагато. Буває 10, буває 5. Сергій говорить, скільки працює, таких мізерних заробітків, як зараз, ще не траплялось. Раніше да, було, а зараз людей денег немає, роботи немає, тому ми сидимо та чекаємо. Поки таксисти виглядають клієнтів, полтавці частіше їздять у громадському транспорті. Ніна Іванівна на зупинці стоїть із півгодини. Чекаємо тролейбус. Дорога додому не близька. Пенсіонерка живе в одному з віддалених мікрорайонів Полтави. Однак поїхати на таксі для неї розкіш. При пенсії у 1200 гривень. Коли останній раз їздили? То ви знаєте, та в цьому році і в тому не пам'ятаю. Не пам'ятає своєї останньої поїздки на таксі і В'ячеслав. Хлопець і в сніг, і в спеку залюбки крутить педалі. Каже, і для здоров'я добре, економія для гаманця.
велосипедів і швидше. Тобто є там відрізок невеликий, та на велосипеді можна добратися буквально за пару хвилин, ну, або там за десятки хвилин, і не заплатити жодної копійки. А можна сісти, тобто вивезти таксі, заплатити 20 гривень часткового там у нас виходить. І якщо посчитати це, скільки вийде за місяць, це дуже колосальна сума вийде. Попри невеликий попит на таксі, професія візника все ще не розгубила своєї романтики. Григорій Гапон за кермом таксі понад 30 років. Чоловік завжди мріяв поєднати дорогу і допомогу людям. Свого часу навіть підвозив берегиню української пісні Раїсу Кириченко. Ну, я її підвозив з центру до 4-ї лікарні. Вона мені співала. Уважно слухати, бути одночасно і психологом, і другом клієнту. Таким наш герой є завжди. І дуже багато людей стараються в таксі душу відкрити. Робота водія таксі ризикована, провадить Григорій Миколайович. Бували навіть бійки і погоні за нечесними клієнтами. Встановлює мужчина і жінка. Жінка в положенні. Наливаду. Зараз приїхали, зараз принесемо гроші. Вона доходить до під'їзду, дивлюсь, витягла сумку з-під куртки і стала небарема. Ну і пішли, не розплатились. Одна з найдавніших професій не раз ставала предметом мистецького опрацювання. Від моторошного древньогрецького Харона до чеховського Йони Потапова, який щиросердно сповідується перед своєю кобилою, а та напрочуд слухає. Зокрема, неординарні образи таксистів використовувалися й у світовому кінематографі. Згадаємо цікавого псевдоміліціонера з комедії «Діамантова рука» чи з «Джентльменів удачі», щирого особистого перевізника сержанта Віктора у картині «Водій для Віри» та екстремального Саміна Сері у бойовику Люка Бессона «Таксі». Незважаючи на те, що професія таксиста часом буває небезпечною, часом не приносить великих заробітків, все ж водії на хліб насущний заробляють саме так. Для більшості це спосіб життя. Бути щирою та чесною людиною – таке життєве кредо нашої землячки Євгенії Борідки. Тріумфаторка конкурсу «Міс Українська діаспора», що проходив у американському Чикаго, завітала у Полтаву. Як зустрічали красуню та кому вона привезла подарунки, бачили Євген Ковальчук та Ігор Ізотов. Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Євгенія. Наша землячка. Приємно. Вітаю з такою серйозною перемогою, тому що ви підняли ще вище імідж Полтавщини. Наприкінці минулого року Євгенія Борідка стала найкрасивішою українкою діаспори США. Родом дівчина із Гоголева Шишацького району і навчалася в Полтавському педагогічному університеті. Після перемоги в конкурсі Женя вирішила провести благодійний тур Україною. Я вважаю, що діти – це наше майбутнє, і ми повинні вкладати в них найбільше. І тому, можливо, такі от мої подарунки не такі вже цінні, це не якась там спонсорська допомога, тому що в мене поки що немає такої можливості. Але потрішки, знаєте, можна дати кожному. Я хочу своїм прикладом показати, що якщо кожен буде щось вкладати, тоді ми якось будемо всі розвиватися. Подарунки для творчості з рук красуні отримали вихованці другого інтернату Полтави. Взагалі ж у рамках туру приємні сюрпризи отримали діти у Києві, на черзі Львів та Одеса. У цих містах Женя побуває вперше у житті. До свого успіху вона йшла довго, щоб мати гроші для розвитку, іноді доводилось працювати одночасно на 4 роботах. Для таких діточок це все рівно віра в майбутнє. Коли ми говоримо, що нам погано сьогодні, що, можливо, завтра не дуже успішне буде, то ми розуміємо, що там також нелегко, правда? І дитина, в неї нема взагалі, по суті, не було ні вихідних, ні прохідних. І це правда, коли діти наші виїздять за кордон, вони дуже важко і тяжко працюють. Де збирається талановита молодь Полтавщини? Конкурс-фестиваль «Весняний зорепад» із року в рік об'єднує вокалістів, інструменталістів, хореографів та інших обдарованих юнаків і дівчат. У конкурсантів різний вік – від 5 до 25 років. Різна стать та напрямок творчості, але об'єднує їх жага до перемоги. Яскраві костюми та схвильовані обличчя. 54-й всеукраїнський конкурс фестивалю «Весняний зорепад» відчинив свої двері у Полтаві для талановитого підростаючого покоління. Перед виходом на сцену учасники діляться своїми очікуваннями.
Мы исполняем песню «Ромео и Джульетта». Это такая песня про любовь, про первую любовь. Мы очень надеемся, что мы покажем себя на все 100. Будем очень стараться и ожидаем от этого конкурса просто получить какие-то эмоции, понятно, опыт. А учасниці колективу «Опі-Райт» знають смак перемоги. На їхньому рахунку – безліч фестивалів за кордоном, а саме в Болгарії, Польщі та Чехії. Дівчата будуть раді перемогти і в Полтаві, а якщо програють, зроблять роботу над помилками. Старались, щоб все вийшло сьогодні на конкурсі на вищому рівні. Сьогодні будемо танцювати «Закони вулиць». Це наш новий танець, він в стилі хіп-хопа. Ми завжди за чесну перемогу, завжди ми болеємо за всі колективи і хочемо, щоб перемога була справедливою. І от... Побідив сильніший. Да. У конкурсі фестивалі взяти участь може талановита молодь віком від 5 до 25 років. Напрямки виступів різні – вокал, хореографія, інструментальні номери. Організатор заходу розповідає, що давно мріяла створити демократичний конкурс, який відкриватиме українські таланти. У нас 4 категорії з 5 до 8 років, 9-11, 12-14 і 15-25. Кожна категорія оцінюється по-своєму. І в кожній категорії є гран-при, перші, другі, треті місця та дипломанти. Ми привезли для наших конкурсантів іграшки, квіти, медалі, красиві дипломи. Головна мета весняного зорепаду – це підтримка юних дарувань. Умовою для участі у фестивалі є нестримне бажання перемагати і вдосконалюватись. Тож конкурс розпочато. Про наше життя-буття, мрії і їхні втілення, дружбу і родину, чоловіків і жінок. Яскраво, легко і весело. Саме так пише моя колега Олена Нікіфоренко. Презентація її першої збірки днями відбулася у галереї мистецтв. Презентація? Ні. Цілий перформанс із джазовою музикою та інсталяціями полтавського художника Валерія Войтюка. Художник Валерій Войтюк, журналіст і поетеса Олена Нікіфоренко та музиканти колективу «Джаз Парнас» спеціально для цього проєкту підучилися діставати кроликів із капелюха. Ні, жодна тварина не постраждала. Мається на увазі, із легкістю, притаманною факірам, вони видобували для полтавської публіки. Із книги, картини та музичних інструментів цілі океани гарного настрою, посмішок і позитиву. Вірші для Олени – то нове амплуа. Раніше писала тільки у стіл, щось таке рожево-дівоче. Однак друзі переконали, раціональне зерно є. Слід показати їх широкій публіці. Це віршований альбом «Арт-терапія» для мене. Це мікс споглядань, спостережень і сюжетів. Це вірші, які народилися протягом останніх 3 років. А звідки така назва? Та я живу в ілюзіях, тому що реалії такі, що не хочу в них жити. Я рятуюсь цим. Тривимірність ілюзії надавав потрійний взаємозв'язок фігурантів дива. Картини Валерія Войтюка стали ілюстраціями до книги Олени, яка у свою чергу вже давно пише вірші-пісні для гурту «Джаз Парнас». Колектив уже навіть пару кліпів випустив «Шляпа» і «Жилетка». Їхня режисура – також творіння тендітних рук і креативного мозку нашої колеги. Олена – перфекціоністка не тільки у журналістській праці, тож вирішила і у створенні книги не обійтися без вау-ефекту. А картини Валерія Войтюка його гарантують. Це нестримна фантазія, помножена на казкові сюжети і дещо сюрреалістичну манеру рисунку. Втім, від спорідненості зі стилем Сальвадора Далі відхрещуються. Скажу, що це робота інших спеціалістів, які немножко розбираються в цих питаннях, іскусствоведів, мабуть, критиків. Не знаю, я не определяю свій стиль якийсь. Це романтична сказка. Цікаво, що малювати Валерій почав уже в дорослому віці. Створювані ним фантастичні світи настільки привабливі і красиві, що просто фізично хочеться у них хоч трішечки пожити. Гості вечора дивувалися, який же вдалий тандем. При тому Валерій розкрив нам секрет.
Вміщені у книзі картини не можна в повному сенсі назвати ілюстраціями. Він малював їх окремо, деякі навіть задовго до зустрічі з Оленою Нікіфоренко. Так саме собою вийшло, що коли мова йде про красу і творчість, вони наче мислять на одній хвилі. У майбутньому Валерій волів би насправді попрацювати ілюстратором, надто казок чи фентезі. На цьому поки що все. Дякую за увагу. Гарного настрою. Побачимось. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода, місцями слабкі опади. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 2, мінус 3, вдень 1-6 градусів тепла. У Полтаві вночі від 0 до 2 морозу, а вдень 3-5 вище 0.